Друзі, всім привіт! Маю до оренди дуже круте приміщення Forum Apartments 100 метрів квадратних і хочу вам показати, ознайомити його. Так, йдемо. Так, ось у нас вулиця Джерельна, кільце, сам будинок. І приміщення знаходиться на куті. Воно має два різних входи. Можна зробити два окремих приміщення, бо тут є два поверхи. Перший поверх має 50 метрів квадратних і другий поверх має 50 метрів квадратних. Так, буде зроблений санвузол тут. Зараз власники зроблять санвузол. Ремонт в санвузол. От у нас йде другий поверх, вихід йде. Зараз закриті двері. Можна зробити, перегородити і собі на другий поверх окреме приміщення мати. Ось саме приміщення. Буде зроблена тепла підлога, електрична. Будуть зроблені шкляні, гарні, з поручнями сходи. Так, є витяжка велика. Є виведені вент-канали на кондиціонування. Два. Ось такий класний панорамний вигляд. Такі гарні вітринні вікна. Дуже подобається мені це приміщення. Воно дуже класне. Так, тут вже є протипожежна сигналізація. Під якесь кафе. Під міні-маркет. Ну, просто бомбезне приміщення. Просто бомбезне. Прохідне, його видно, це приміщення. Ну, тут під майже будь-який вид діяльності буде заходити він. Так, друзі, ще мені хочеться відео знімати про це приміщення, бо це дуже крутий комплекс. Дуже гарно. Дивіться, яке місце центряче. Просто. Телефонуйте, звертайтесь, пишіть. Не пропустіть моменту. Дуже класне приміщення.